будемо ми сьогодні з вами спілкуватися про діалекти, говір. Модераторка розмовного клубу «Скажи мені українською» Олена Грицишина розпочинає заняття з рідної мови. Каже, навчальну програму створили на основі побажань слухачів курсу. На їх прохання і відкрили клуб в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. У зв'язку із повномасштабною війною в нашій країні безліч людей переїхали зі східних областей до нашої області. І почали до нас звертатися, чи у нас не проходять розмовні клуби саме по вдосконаленню української мови. І тому в квітні місяці було вирішено створити Google-форму, яку ми розповсюдили через соцмережі, і до нас записалося близько 40 людей. З січня цього року, за словами Олени Грицишиної, заняття стартували для 23 слухачів нового набору. Серед новачків Олена Скраматорська, що на Донеччині, розповідає, чим цікавиться. Діалекти мені цікаво, бо я стикнулася пару раз, коли кліпала очима і не розуміла, що від мене хочуть. Тетяна Скраматорська розмовний клуб відвідувала і минулого року, каже, ходить на заняття, аби покращити знання з української. Я бажаю навчитися спілкуватися грамотно, без помилок, щоб я змогла не тільки спілкуватися, а й написати, наприклад, твір грамотно. Як справилися з коромовками? З равликом? Хто спробує? Швиденько? Гарно? Равлик, равлик, висунь ріг, дамо сиру на пиріг, равлик висуває ноги геть з дороги. Учасники клубу вивчають граматику, правопис і культуру мови. Обов'язково задаються домашні завдання нашим учасникам, обов'язково вивчаються вірші, читаються твори наших українських письменників, розглядаємо історію України, розглядаємо звичаї, обряди, такі як, скажімо, українська кухня, обрядовість, українська вишивка. За словами Олени Грицишиної, розмовний клуб відвідують хмельничани, а також жителі Донеччини, Луганщини, Київщини та Харківщини. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.